Вже потеплішало, і байкери виїжджають на дороги з початком сезону. Вони хочуть нагадати водіям автомобілів, що потрібно поважати один одного під час руху. Те, що все-таки виїхали якби двоколісний транспорт, і щоб звертали на його увагу, щоб приділяли нам повноцінно, бо так ми їздимо на двох колесах, а водії наші їздять на чотирьох колесах. Так що вони якби трохи рахувалися з нами. Ми їм дякуємо, те, що вони дивляться в зеркала, не перестраються дуже швидко, змінюють рух, включають повороти, все-таки пропускають деякі можливості. По-перше, набагато більше транспорта в місті стає, і ще треба виховання, щоб було. Дуже важливо, що якщо є взаємоповага, то менше трагедій, менше ДТП. Буває, що збивають, буває, що підрізають, але треба бути уважним. От я до сих пір їжджу, і слава Богу, все обійшлось. А по статистиці ви знаєте, що дуже багато таких випадків бувають. Молоді показуємо приклад. Не ліхачим, дуже спокійно їздимо. Дотримання вами як учасниками дорожнього руху, правил дорожнього руху. Безпосередньо водії мотоциклів мають обов'язково надівати шолом захисний під час здійснення дорожнього руху. Будьте також уважніші, ставтеся з повагою і до громади, і до старих бабусь, дідусів, які звертаються до патрульної поліції, до жінок, які не можуть вкласти дитину спати, оскільки деякі гучні звуки заважають. Байкери Житомира та області проїхали Київською вулицею від Глобала до універмагу, де почали поширювати листівки. Ми запитали у водіїв, чи зважають вони на байкерів на дорогах, та чи відчувають ввічливе ставлення у відповідь. Добрий день, а ви обачно ставитесь до байкерів і вони до вас на дорогах? Як? Та нормальні люди, хороші люди. Ну хай будуть обережні, хай будуть ввічливі. До байкерів позитивно ставлюся. Немножко з опасенням, немножко, в принципі. Ну так, любителі є любителі. Що? А вони до вас, ну коли ось на дорогах саме? Я затрудняю щось сказати. Та я сам в прошлом байкер, у мене скутер був. А вони до вас як на дорогах також? Стараюся я розуміти їх, тому що я тут їздив 4 роки на мопеді, прежде чим на машину сів, так що... Дуже добре. Мені подобаються такі круті тачки, і пацани такі, і дівчонки такі класні. То, що треба. А вони до вас як ставляться? Теж з уваженням, як положено. Так. Більшість водіїв з посмішкою отримували листівки. А для вас працювали Ніна Корецька, Олег Павлюк, телеканал СК1.